Що треба, щоб почати диспетчером? Перше, трошки дурачком і трошки психології. Третя штука – пройоби, ти мусиш це розуміти. Люди, які, в принципі, генерують гроші для компаній. У нас такого немає. Психанув, сказав, щоб тебе поміняли. Диспетчер повинен це все вислуховувати, терпіти. Давайте так, по-чесному, не будемо вийобуватися і розкажемо все, як є. Ні, якщо реально подивитися на ситуацію і сказати, яка робота найважча в компанії, то це диспетчерська робота. Найгірше, що там є, це графік. Якщо ти диспетчер, ти просто зобов'язаний починати роботу в 6 ранку, не просинатися. Просинатися ти маєш в 4 годині, підготуватися до роботи і в 6 починати шукати грузи. Це просто must be. Я стартую в 6 по Чикаго, інколи навіть 5:30. Ну, дивлячись від того, наскільки я бачу, в мене буде загружений день. Тобто, якщо в мене там на завтра лишається один водій не покритий, я спокійно в 6 ранку по Чикаго починаю роботу. Коли ти так робиш, ти показуєш офігенний результат. Ти маєш бути такий мультитаск, що просто жесть. Є ж один основний борд, який називається DAT борд. Ну, є ще, звичайно, що TrackStop, але цих два таких основних борда, які TrackStop і DAT. І помимо тих всіх бордів, кожен брокер теж має свій борд. Тобто вони інколи виставляють грузи на цьому DAT і на TrackStop, але зазвичай вони хочуть навчити оцих всіх керіерів, цих всіх людей, щоб вони використовували їхні борди. І це насправді ускладнює трошки роботу диспетчерів. Зазвичай брокера стартують десь 7, хтось 8, да? Але там мені треба принаймні 15-20, інколи 30 хвилин для того, щоб там навести порядок на трекборді, поговорити зі всіма водіями там, чи просто скинути якусь смс-ку, подивитися, де хто, почистити імейл, почту, що там робилося за ніч, поки мене не було, наприклад. Да? На це йде до 30 хвилин. І ще так кілька хвилин, щоб запостити всі мої траки, які в мене є. І тобто я не починаю роботу з того моменту, коли я покриваю всіх на сьогодні. У мене може лишитись кілька водіїв. Я стараюся не більше 3 лишати. Тобто я починаю роботу і зразу покриваю водіїв на завтра. І в тих перших кілька годин роботи, десь 6 до 8, 9, найбільші шанси покрити водіїв, ніж вже потім, наприклад, там після 3, 4 почекала. Вже в ту пору і так само багато брокерів не працює, і вже остається якийсь просто треш на порті. Самий топ – це зранку, правильно? Це, я це теж знаю. Він має залогінитись на 20 різних бордів, плюс оцей моніторити DAT борд, на якому вискакує кожної секунди по декілька грузів, і ти мусиш постійно моніторити, дзвонити, домовлятися, писати імейли, і плюс моніторити ще тих 20 бордів. Ну і треба слідкувати за трендами, тому що бувають сезони. Диспетчера повинні це розуміти. Є сезон кавунів, коли там в Флориді дуже класні ціни на продюс починаються, коли там Атланта гаряча, вона там просто, інколи буває таке, що там грузів просто тисячі, брокера дзвонять, розриває тобі телефон. Я вам ще скажу такий факт, що зараз, коли ти робишся диспетчером, зараз ти будеш найкращим диспетчером потенційно, через те, що ти починаєш працювати в дуже поганий маркет. Коли ти вчишся працювати в поганий маркет, коли настає легкий маркет, ти просто будеш цар і Бог. Тобі буде супер легко, тому що ти вже призвичаєшся до того, що тебе брокера постійно будь, і все. І ти вже знаєш, як воно має бути, тебе нормально построїли. Перше, якщо ви не знаєте англійську мову, то це майже нереально стати диспетчером, тому що американці, брокера американці, водії американці, навіть якщо і наші, то все одно брокера будуть, навіть якщо водії наші, то брокера все одно будуть американці. Якщо ти не знаєш англійську і пишеш оці імейли тупі 300 граматичними помилками, так як я зараз це сказав, так і імейл написав. Коли ти англійську не знаєш, плюс акцент, це просто все, на тебе надій немає.
Я працювала майже рік асистентом. Мій диспетчер жив в Орегоні, і ми так з ним на телефонному зв'язку. Але так склалося, що він дуже швидко перекинув на мене всі свої обов'язки і, по суті, букав, може, там 40% тих грузів, які ми получали, решту букала я, і спілкувалася з водіями, і з брокерами, і телефон, і почта, як все було на мені. І в якийсь момент менеджер поняв, що пора мені самій виступати в ролі диспетчера, не треба вже мені спілкувати нікому. І потім мене перевели на посаду диспетчера, і на ній попрацювала майже рік, і тоді вже прийшла працювати до вас. Навики можна здобути, це не проблема. Перший навик, який у тебе має бути присутній, це ти повинен вміти торгуватися. Якщо ти не вмієш торгуватися, ти, значить, будеш трошки дурачком, і ти завжди будеш втрачати для компанії і для себе гроші. Тому що коли ти дзвониш до брокера, ти не можеш погоджуватись на першу ціну, яку він тобі запропонує. Ти мусиш вміти комунікувати з цим брокером. Ти мусиш вміти бути трошки хитрим. Мені здається, ти мусиш бути також дуже сильно самостійним в прийнятті рішень. Найбільше досягнення – це все-таки класні стосунки в першу чергу з водіями, і в ту саму чергу з брокерами. Тобто 50% грузів – це, напевно, постійних. І я вже знаю, що мені не треба там не буде кожна фасиліті обзванювати, бо я вже знаю, як вони працюють. Я знаю, що не можуть почекати водія, коли не запізнюється, наприклад. Я знаю, де можуть розгрузити швидше, а де треба строго по апойтменту. Бо це постійні лоуди і це постійні фасиліті, які вже знають так само наших водіїв. І вже водії люблять туди їхати, бо вони знають, що там, наприклад, швидко, добре грузять, і вони вже знають, куди і що, як об'їхати, як приїхати. Тобто великий плюс в тому, що постійні ці вантажі, і які за тими ж самими рейтами нам дають, які там були ще 1,5 року тому. Так? Тому це, напевно, найбільше досягнення – вміти підтримувати класні стосунки з брокерами. З бордом я так само працюю, і, напевно, 50% букую з лотборду, але все-таки надаю перевагу тим брокерам, з якими вже є класні відносини, бо вони дадуть і кращий рейт, і якщо якесь іщу, то вони теж стоять on top of it. Ще одна штука, яку ти повинен мати, диспетчер завжди повинен бути трохи психологом. Тому що диспетчер працює з водіями. Водії – це люди, які постійно їздять в траці. Вони постійно закриті в цих траках, постійно самі. І інколи їм реально важко. І інколи буває таке, що водій просто хоче висказати своє незадоволення і все. Для нього це просто не рішення, нічого. Він просто інколи хоче чуть-чуть пожалітись. І коли ти диспетчер, ти мусиш це розуміти. Я дуже часто чую від водіїв, мені диспетчер не зайшов і я йду в іншу компанію. Ми розуміємо, що від диспетчера залежить, чи буде водій працювати в нас в компанії, чи не буде. Найважливіше, напевно, це вибудувати довіру між диспетчером і водієм. Бо навіть буває таке, що я беру, на перший погляд, поганий груз. І я розумію, що це такий собі варіант. І коли його скидаю водієві, він не дзвонить мені і не каже: Марія, слухай, я не поїду, бо це якийсь такий рейд, за який я не готовий їхати. Він такого не зробить, бо він знає на 100%, що значить, якщо йому скинули цей груз, кращого варіанту не було. Але це якраз працює з тими водіями, з якими я вже, я кажу, 3 роки. Тобто вони на 100% довіряють. Нема такого, що вони там просять, а пошукай ще, подивись ще. Тобто вони знають, що я пропоную, значить, це найкращий варіант. Тобто вони в мені впевнені. І так само я впевнена в них. Я знаю, що якщо я там доставка на 7 ранку, він це буде за 37. Я знаю, що якщо він поломиться, він в першу чергу мені подзвонить і дасть знати. Тобто це буде вчасний апдейт, це буде вчасний доставлений груз. Я покладаюся на них, я їм довіряю, і вони стараються для мене так само. Тому найважливіше довіра. Треба дати зрозуміти водієві, що ти дійсно для нього стараєшся. І тоді водій буде від тебе старатися. Якщо ти пам'ятаєш Волтера, то він до сьогоднішнього дня мені пише. Він буквально 2 тижні тому пише мені: Марія, згадував тебе, як в тебе справи. Часто тебе згадую. Це був один з таких водіїв, знаєш, коли він у нас прийшов на роботу, ми продивилися його рекорд і побачили, що він міняє тракові компанії стабільно 2 рази раз у 2 місяці. Ми прям бачили, він там скинув нам, він писав, де він працював, за рік 6 компаній. І ми розуміли, що напевно чувак прийде на 2 місяці і піде, як зазвичай це робить. Він протримався з нами скільки? Більше десь 1,5 року, напевно, працював, правильно? Так, десь так. А звільнився тоді, коли один раз був не в настрої, психанув, сказав, щоб тебе поміняли.
ми тебе поміняли, і потім він буквально місяць попрацював і звільнився. Ну, стандартна тема. Ти інколи просто маєш послухати, нічого не говорити, просто послухати. І коли ти це не вмієш робити, то ось тоді виникають дуже великі проблеми. Тому що водій тобі говорить, ти йому, як завжди, перекошуєш то все, спориш з ним, розказуєш, що він не правий, а водій не хоче в ту хвилину це чути. Йому просто треба висказатися. Перша моя робота в цій індустрії це була робота диспетчером, коли я прийшов працювати в болгарську компанію. Для мене цей момент, коли я приїхав десь в Америку, скажімо так, перші 3 роки, зовсім інший рівень. Порівняно з тими роботами, які були в мене до цього, з чим я займався? Я вікна ставив, в холод, в мороз. Потім я працював на шапі, яка виготовляла меблі. Кастомні, досить дорогі меблі. І багато ж моїх знайомих в той час працювали диспетчерами. А в мене на тих всіх роботах не дуже нормований графік получався. Я там працював по 10-12 годин, за ким доберешся, за ким ще щось. Получалось дуже багато часу йшло на роботу. Так як ми в Чикаго, тут холодно. І робота всередині це для мене вважалася дуже класною роботою. Навіть коли я прийшов з вікон на меблі, я був дуже радий, що це робота всередині, що мені не треба бути на вулиці. Ми практикуємо і офісну, і віддалену роботу. Все працює і прикольно і в офісі, і віддалено. Тому тут, в принципі, все одно. Коли людина працює з дому, то тій людині навіть трохи краще, а результати приблизно одні й ті самі, що якщо би ти працював з офісу. Всі ви зрозуміли, напевно, що Маша не в офісі. Вона живе. Давай розкажи взагалі, де ти живеш? Що ти зараз, де ти є? Зараз я в Україні, але я приїхала в відпустку, бо хотіла побачити батьків, і зараз ще поки що не вернулася назад в Албанію, бо вже рік проживаю в Албанії. Переїхала в Албанію через те, що через відключення світла і якби не було можливості повноцінно працювати вдома. Тому вже зараз живу в Албанії, скажімо так. Де краще взагалі працювати? З офісу, з дому, в Албанії? Де тобі, як на твою думку, що краще? Однозначно з дому і бажано десь біля моря. Ну, серйозно, да? Навіть так. Не хотіла би з нами тут трохи часу провести. У мене насправді була мрія працювати дистанційно, і тому я звільнилась з попередньої роботи. Це одна з причин, тому що не давали такої можливості працювати дистанційно. Зараз я спокійно справляюся з одним ноутбуком. Всі мене запитують, як я це роблю, а я вже не можу собі уявити працювати з купою моніторів, тобто мені достатньо ноутбук. Знаєш, А тим більше, коли появляється багато брокерів, з якими класні стосунки, то по суті ти вже не так часто юзаєш лоудборд і всі решта сайти. Просто ти з ними на телеграмі з брокерами там чи тобто через соцмережі з ними спілкуєшся і отримуєш все, що тобі треба. Серйозно? Я навіть цього не знав. Да, в мене в основному там 50% брокерів в телеграмі зараз. Давайте чуть поговоримо про різні ринки, різний маркет. Буває добрий маркет, буває поганий. Добрий маркет диспетчеру дуже легко працювати. Груз знаходиться швидше, платять за груз більше. Водієм, наприклад, там трошки легше договоритися, якщо це овнер. В такі моменти стресу набагато менше в цій роботі диспетчера. Коли маркет херовий, як він зараз, хоча ми вже привикли до цього херового маркету, я ж навіть не знаю, чи то він херовий, чи то він нормальний вже цей маркет, чи такий він має бути. Таке враження, що він там ближайшим часом мінятися не буде. Такий маркет диспетчеру вже трошки важко працювати. Такий маркет класно, коли диспетчер вже має якісь нароблені лінії, нароблені вже якісь брокерів, з якими він там працював давно, вже якийсь там, знаєш, цей брокер має класні грузи, може йому подзвонити, той наперед дасть йому пару грузів і можна вистроїти свою так роботу. Це вже, так скажемо, досвідчений диспетчер так працює. Чесно, я тобі скажу, коли ми проводили з тобою інтерв'ю, це було ще там 20-й рік, я вже точно не пам'ятаю коли, і коли я в тебе питав, чи в тебе є комп, ти казала ноут і планшет. Так? Тоді на той момент був ноут і планшет. Блін, я чесно, я дуже скептично до того ставився. Я думаю, на що ми це робимо? На що ми її беремо на роботу? Знаєш, як вона буде знову там із планшетом працювати, знаєш? Але якось так, все класно склалося. Ми десь за тиждень, напевно, поняли, що чекай, ми її скинули водіїв, ніхто до нас не дзвонить, ти нам не пишеш, ти нас не задовбуєш, питаннями там, а можна цей груз, а можна ні.
Дивлюся, все так класно, дивлюся на борт, там все покрито на 3-4 дня вперед. Я такий думаю, йо-моє, Це в мене перші 2 тижні був ноут і планшет, а потім я стала працювати просто з ноутом. просто без знову планшета. там, да, блін, я навіть того не знав. Ну, чесно скажу, то незамітно. Нам незамітно і нам, в принципі, не принципово, чи ти в кав'ярні, чи ти вдома, чи ти в якомусь воркспейсі. Нам взагалі це не принципово. Ми відкриті до того, до такої штуки, типу, робота зроблена, будь де хочеш, кайфуй, насолоджуйся життям, хоч на лижах катайся, але букай грузи. А, і таке теж було. Я пам'ятаю, що коли я поїхала на лижі, це буквально недавно, 2 тижні назад, і були всі водії покриті, і в когось водіїв, це були ж вихідні, і в когось водіїв був кенсел, і ми поки піднімались на підйомнику нагору, я там щось встигла забукати для нього. Серйозно? Ну це просто. Я бачив ці мемчики, знаєш, але я не думав, що воно в натурі так буває. Скільки водіїв може вести один диспетчер? Якщо диспетчер крутий, може 7, 8, 9, навіть і 10, навіть і 11. Якщо диспетчер не дуже крутий, то він, напевно, менше траків бере, 4-5. У нас в компанії як буває? Якщо ти хочеш заробити і ти показуєш класний результат, рейд за милю прикольний, водії щасливі, немає такого обороту водіїв перед тобою, тобто один зайшов, каже, я не хочу з ним працювати, другий, я не хочу з ним. Коротше, коли ти класно працюєш, ти будеш мати 8 і більше водіїв. А якщо ти працюєш так собі, то буде 4, 5, ну все залежить. Блін, Маша, я тільки що ти мені це все розказуєш, і я усвідомлюю, якщо це зараз водії побачать тебе на інтерв'ю, тебе зараз 12 водіїв, мені здається, що кожен, хто буде приходити в нашу компанію, буде казати, будь ласка, я до вас іду, тільки поставте мене до Марії, знаєш. Я вже відчуваю, що така штука буде. Тому що мені вже неодноразово писали. Напевно, все-таки 12, зараз буде мій топ. Я пам'ятаю, як в мене було 15, я справлялася, але ну це все-таки, якщо там робочий графік, там в мене зараз плюс-мінус 10 годин, ну він тоді був майже 12. От, але я все-таки вирішив 12, це моя така золота середина, якраз мені добре їх. Я забираю всі свої постійні лоуди, тобто є кому возити класні груза, які мені дають брокера, але це якраз той мій ідеальний варіант по кількості водіїв. Ну, інколи буває, що хтось десь чи поломився, хтось взяв там additional day off, хтось пішов відпустку. Буває від 10 до 12, але це якраз саме та кількість, з якою я класно справляюся. Скільки можна заробляти диспетчером? Давайте так, по-чесному, не будемо вийобуватися і розкажемо все як є. Всі знають, що якщо ти береш диспетчера з України, він заробляє трохи менше, ніж диспетчер, який би працював в Чикаго в офісі. В нашому випадку в Чикаго. Чому так? В Україні важко контролювати тих людей, і зазвичай в Україні ми платимо процент від гросу. В загальному десь від 1,5 до 2% з гросу, і все. Тільки процент від гросу. Наприклад, в нашому випадку є диспетчера, які мають і 8, і 10 водіїв, і вони можуть заробляти там і по 100 тисяч гросу, і вони заробляють там непогані гроші там від 1000 там до 1500 в тиждень, живучи в Україні. Мені здається, в Україні це офігенніша зарплата. Якщо ми беремо диспетчера тут, ми зазвичай платимо ставку і 1% від гросу. Чому так? Тому що життя в Чикаго, як не крути, дорожче. Тут більші витрати, ми то розуміємо, і зазвичай в Чикаго важче людей шукати, ніж в Україні. Тому що в Чикаго ти прив'язаний до офісу, в Україні ти не прив'язаний ні до чого. Хочеш – живи в Польщі, хочеш – живи в Іспанії, в Албанії, де тобі тільки душа забажає. Платимо чесно, тому проблем з цим немає. Пункти, які тобі треба, напевно, щоб стати диспетчером. Англійська, по-перше, навики торгування, навики продавання і трошки психології. Це такі люди, які, в принципі, генерують гроші для, в загальному для компанії. Якщо диспетчер офігенний, за ним і водії будуть йти. Дуже часто я чую, що водії хочуть звільнятися через те, що погана комунікація з диспетчером, погані гроси диспетчер робить. Дуже багато штук, які залежать, в принципі, від диспетчера. Тому мені здається, що це одна з найважливіших професій в траковій компанії. І я зараз це реально не перебільшую.